Привіт, друзі! Ви коли-небудь думали, як зарядити новорічну гірлянду на сонячній батареї, якщо погода схожа на стандартний зимовий день? Похмуро, темно, але атмосферно і, як кажуть, душевно. Сьогодні ми перевіримо, чи може моя велика лупа на основі лінзи Френеля врятувати ситуацію. Лінза Френеля фокусує світло, збільшуючи його інтенсивність. Звучить ідеально для підзарядки в похмуру погоду, правда? Тож сонця немає? Нічого. Спробуємо, чи зможемо ми без нього обійтись. Ось наш об'єкт експерименту. Звичайна новорічна гірлянда, яка заряджається від сонячної батареї. Всередині цього блоку з сонячною панелью відбувається перетворення сонячної енергії на електричну, яку акумулятор зберігає для вечірнього освітлення. Тут ми бачимо, стоїть один акумулятор на 1,2 вольта. Теоретично це значить, якщо ми зможемо досягнути напруги з сонячної батареї вищої за 1,2 вольта, то наш акумулятор зможе підзаряджатись. Щоб зрозуміти, як багато енергії виробляється, ми підключимо вольтметр до клем батареї. У яскравий день значення повинні бути досить високими. Але сьогодні це все під питанням. Не дивлячись на те, що сонце вже пішло на різдвяні канікули, як бачимо, навіть під моїм студійним світлом, ми б змогли трохи підзарядити батарею. А що ж наша лінза Френеля? Як я вже казав, вона фокусує світло, збільшуючи його інтенсивність. У теорії це має компенсувати слабке освітлення та підняти рівень заряду. І як бачимо, це дає свій результат. Давайте перевіримо, чи буде це працювати зі звичайною малопотужною лампочкою розжарювання. Неймовірно, але це також працює, навіть з такою слабкою лампочкою. Як бачимо, без лінзи енергії недостатньо для заряджання, але лінза збільшує енергію вдвічі. Фантастика! Навіть із кімнатною лампою цей фокус працює. Спробуємо тепер з денним світлом. На балконі у таку погоду світла для зарядки недостатньо. Нагадаю, що батарея буде заряджатися струмом з напругою більше за 1,2 вольта. Як бачимо, у цьому випадку навіть лінза не додає багато інтенсивності. Що тут скажеш? Природа сильніша за лінзу Френеля. Здається, для похмурого дня потрібно замовити трохи більше сонця в подарунок. Пропоную спробувати нашу систему на відкритому просторі на дворі. Як бачимо, інтенсивність світла на дворі значно більша. Чи додасть наша лінза ще енергії? Як видно, лінза у таку погоду не здатна нічого змінити. Для цього я знаходжу таке пояснення. У похмуру погоду сонячне проміння не може пробитися до поверхні землі через густу хмарність. Часточки води, з яких складається хмарність, відбивають промені сонця і ті багато раз змінюють свій напрямок. Тому до поверхні землі доходить тільки розсіяне світло, фотони якого мають різнонаправлені вектори руху. Сконцентрувати за допомогою лінзи можна тільки направлений потік світла, а розсіяне світло сконцентрувати не можна. Тому лінза у похмурий день нам мало допоможе. Але, як видно, удень, навіть похмурий, інтенсивності світла
все одно буде достатньо для підзаряджання нашої батареї. Правда, довжина зимового дня невелика і часто сніжить, тому проблема із підзарядкою нашої гірлянди не завжди вирішується. Тож що з цим можна зробити? Маючи таку мега-лупу, думаю, ми легко зможемо зарядити нашу гірлянду від вуличного освітлення. Отже, лінза Френеля – це крута штука для фокусування світла. Але, на жаль, не магія проти хмар. Але ж зима – це час див, і ця гірлянда вже додала трішки святкового настрою. Тож, друзі, не засмучуйтесь через погоду. Створюйте своє власне світло. Якщо вам сподобалось відео, прошу натисніть вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео.